Один з об'єктів, що отримав державне фінансування у 2021 році – Охтирська школа номер 3. Частина будівлі школи торік восени стала будівельним майданчиком. Ремонт даху, утеплення приміщення і внутрішні роботи, і монтаж системи, зараз опалення, тобто роботи дуже активно ведуться. Будівля із досить високим фундаментом, під нами знаходяться всі основні комунікації, тепло, вода, фільтрувальна станція, все це теж буде реконструйоване. Масштабні роботи тривають і всередині шкільного корпусу. Директорка навчального закладу перераховує численні оновлення. Головний об'єкт – реконструкція плавального басейну, який дасть нові можливості для розвитку охтирських школярів. Дуже добре, що такі роботи розпочалися. Вони охоплюють майже 900 квадратних метрів. Це приміщення школи, яке з'єднано з основним приміщенням. Тут будуть розташовуватися не тільки власне басейн, а ще роздягальні, внутрішні санвузли і танцювальна зала, якою користувалися не тільки наш заклад, а ще й діти, які є вихованцями Охтирського дитячо-юнацького центру. У нашій школі зараз навчається 826 дітей. Програма із фізичної культури передбачає можливість уведення модуля плавання. 27% дітей нашої школи мають вади опорно-рухового апарату різного роду. І тому, звичайно, для таких дітей це буде, перш за все, великий плюс. На базі нашої школи також займаються діти, які з Охтирської дитячо-юнацької спортивної школи. Але зараз це баскетбол, легка атлетика. З легкої атлетики в нас 3 секції нашої спортшколи, одна обласної спортшколи з легкої атлетики. І чому б неможливо зрештою згодом відкрити таку ж секцію із плавання? У нафтовій столиці Сумщини, як називають Охтирку, є повнорозмірний 25-метровий басейн, що належить Укрнафті. Однак він давно не працює, додає заступник міського голови. Тож важливість втілення цього проєкту очевидна. Об'єкт будується по програмі співфінансування. Тут кошти Охтирської територіальної громади – це близько 3 мільйонів. Хочеться подякувати Миколі Миколаївичу Задорожньому, який особисто вів цей проєкт програмі «Велике будівництво», програмі президента. Охтирщина отримає сучасний басейн. У 2021 році в Охтирці реалізовували 2 шкільні проєкти – реконструкція будівлі Охтирської чоловічої гімназії і єдиний у місті шкільний басейн, розповідає народний депутат України Микола Задорожній. Я, в свою чергу, зробив відповідні звернення. Дякую Сумській обласній державній адміністрації за те, що підтримали цю ініціативу. І спільно ми вже прийшли до реалізації цього об'єкта. На сьогоднішній день його реалізовує управління капітального будівництва облдержадміністрації. Кошти виділені в розмірі 10 мільйонів гривень. Є співфінансування міського бюджету. Це велика школа, багато діток і такий можливість заняття водними видами спорту, хоча б банально навчитися плавати, я вважаю, що нашим діткам таку можливість треба надати. Загалом же у 2021 році охтирчани отримали 50 мільйонів державних коштів на розвиткові проекти. Мною загалом для Охтирської громади на медицину, на такі інфраструктурні об'єкти залучено цього року більше 50 мільйонів гривень. Працюємо над тим, щоб така велика громада, таке місто мало більше можливостей для розвитку, більше можливостей для комфортного і безпечного життя містян. Поряд із третьою школою за підтримки народного депутата з'явиться і потужний спортивний комплекс. Вже виготовлена проектно-кошторисну документацію. Тут буде стадіон з невеличкими трибунами, це буде міні-футбольне поле 50 на 30, це будуть бігові доріжки, це буде волейбольно-баскетбольний майданчик, спортивний майданчик і стрибки в довжину, висоту. Згідно проекту, тут можна буде проводити обласні та деякі національні змагання. Через відсутність інфраструктури відповідної на сьогоднішній день дітям нема де безпечно і якісно займатися спортом. Я вважаю, що одним із наших завдань, особливо в містах, є створення такої інфраструктури, і такий об'єкт в разі його реалізації стане окрасою всієї Сумщини, не тільки міста Охтирки. Микола Задорожній побував і в спортивній залі 5-ї Охтирської школи, де проходять тренування унікальної футбольної секції для найменших шанувальників футбольного м'яча. Привіт, майбутні чемпіони! Добре! Подобається? Так!
За нафтовий ковтирку будете грати? Нашому клубу вже 7 років. Така ідея у нас 7 років назад з'явилася. В Ахтирці такого не було ніколи, щоб дошкільників звичайно набирають з 8 років, а ми вже з 4 починаємо працювати. Ну і у нас є вже хороші результати. Ми випускаємо, нас забирають до США, города. У нас вже випускники займаються, їм вже по 13 років є, вже пройшов такий етап в житті. Вони в металісті в інтернаті, вже хороші надіжди подають. З такого віку вони вже, це їх дисциплінує, це соціум, вони розвиваються вже по-другому. І навіть для футболу це дуже полезно, вони вже приходять підготовлені. Комплекти футбольної форми для вихованців пошили за індивідуальним замовленням. Володя в секції вже 3 роки. Разом з другом Богданом перші впорались із переодяганням у нову форму. Да. Чим тобі футбол подобається? Прикольно дуже забивати, голи виігрувати, нападати, да, на воротах стояти. А форма подобається? Да, дуже. Батьки юних футболістів подарунком від народного депутата зворушені. На лице, що є увага, ось подивіться на цих прекрасних діточок. Раніше такого не було. Ми купляли все за свої кошти, форму. Подивіться на дітей, всі в однакових костюмах. Ну, приємно дивитись. Робота має бути спрямована на те, щоб найбільше дітей з малку долучались до різних видів спорту. Адже прищеплюючи здоровий спосіб життя, зможемо сформувати здорову українську націю, акцентує народний депутат. Сьогодні мені вдалося зробити такий подарунок дитячій футбольній школі «Чемпіон» міста Ахтирка. Це 76 комплектів форми, це 24 м'яча. Я щиро дякую партнерам. Це компанія «Свіфт», український виробник спортивного одягу. Це компанія «Хома» і Українська асоціація футболу. Я щасливий, що сьогодні вдалося подарувати декілька сотень усмішок разом з батьками. Ну і одна із них – це моя. Ми відроджуємо футбол в Ахтирці. Вже цього року нафтовик ахтирський в аматорах почав грати. Поступово працюємо над цим. А для того, щоб нафтовик ахтирський досягав результатів, має бути підростаюче покоління, яке буде гарно підготовленим. Це найголовніше. Найголовніше – здоров'я дітей і їхні посмішки, і гарний настрій. Завершили зустріч спільним фото на згадку. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.